Сен Алмасан, якщо би не було тебе. Чув би солов'їв, що наспівали ці рядки.
їх спокуті. Не розтопить в усталім серці льоду, якби не ти, коханий мій народе. Якби не ти, пішов би в небуття, сліди б завіяв вітер на дорозі. Якби не ти, народ мого життя, кому б вітчизна, крикнув я крізь сльози. Ім'я моє і слово про свободу ти збережеш, коханий мій народе. Місяць не зійде, і схід не спалахне у небі над Єлою. Вітчизна не закличе до себе, без неї залишуся сиротою, без батченком, без племені, без роду, якщо не ти, коханий мій народе, без той землі, де є мій батько, мати. Не зможу я і слова написати. Мій Крим і Ялта, шум прибою, дають мені натхнення. Будь собою, хто оспіва зі мною Криму в роду, якщо не ти, коханий мій народе.